Так, і від новин ми переходимо до того, що хочемо вам роз'яснити ваші права. Не завжди ви їх знаєте, не завжди під боком є юрист твого діда, а у нас у гостях є такий юрист. Вікторія Плат. Вітаємо вас, Вікторія. Доброго ранку. Дякую. Я не можу не спитати, чому юрист твого діда? Насправді, в мене є прототип, це мій дідусь, йому 84 роки, і він в мене дуже активний. Він завжди дивиться новини, вболіває за політику, і він до мене дзвонить і каже: «Віка, ти бачила, ти знаєш?» Я так кажу: «Дідусю, це не моя робота». Він такий: «Як ти не знаєш? Політика, політики ж пишуть закони, ти юрист, ти маєш це знати». І таких випадків є дуже багато, навіть він якось дзвонив до мене 7:30 ранку в неділю спитати, як продати пай. Ось, і це дійсно є цікаво, бо людина вже в роках, але щиро вболіває. І це є щирий прототип, який дійсно відгукується. Клас. Ось, якось так. От, ну, мені дуже приємно. Оригінальний підхід такий. Так, і це з одного боку, а з іншого боку, я можу пояснити права з такої точки зору, що це зрозуміє кожен людина будь-якого віку. Цього не вистачає, до речі. Так, зрозумілими словами, нормальною мовою, так, щоб так дійсно було. Так, Віко, і ну, і трошечки від жартів переходимо до дійсно серйозної теми. Говоримо зараз про колекторську діяльність. Знаємо, що змінили. Верховна Рада внесла на розгляд, наскільки я розумію, чи вже затвердили цей законопроект? Вже прийняли. Вже прийняли цей законопроект, який врегульовує колекторську діяльність. Поясни, будь ласка, що змінюється там? Добре. Для початку я хочу взагалі сказати, яка в нас є картина з колекторами. Декілька років тому в нас була мода, можна так сказати, майже на кожній автобусній зупинці на автостанції в нас були мафи з курами гриль, ну по факту. Так. Далі в нас була кава, а зараз в нас всюди швидкоплинні короткострокові кредити. Наприклад, гроші до зарплати, правда, на відпустку і так далі. Це відсотки на короткий час, які даються під дуже великі, це кредити на короткий час, які даються під дуже великі відсотки. І постає питання, як ці фінансові установи повертають ці кредити. Так. Ось вони звертаються до приватних компаній, які професійно вибивають кошти. Ось, і ми їх називаємо колекторами. Вони діяли не дуже в нормальній практиці, оскільки це могли бути дзвінки декілька разів на день до родичів, до невідомих осіб, могли бути погрози, приходи на роботу, записки, розмальовувати під'їзди. Тобто повне порушення конфіденційності абсолютно людини, так? Власного простору. Це по факту було як переслідування особи, боржника колектором. І, на щастя, зараз Україна прийняла закон, який це питання регулює, і так не повинно бути. А як буде зараз? Зараз є три основні пункти, коли колектор звертається до боржника, і він зобов'язаний. Перше – це повідомити номер своєї реєстрації. Тобто, тобто ми тепер маємо, що колектор – це не будь-хто, хто має навички спілкування для повернення боргів. Жорсткі навички. Так, дуже. А це повинна бути особа, яка вже є сертифікована і перебуває в реєстрі офіційному колекторів. Так. Так, це таке нововведення, дуже важливе. Наступне є те, що цей колектор повинен повідомити підставу, надати договір, кому він надає свій сервіс, кому надає послуги, в інтересах кого повертаються ці борги. Оскільки, повірте, в нас є дуже багато випадків, коли колектори повертали кошти, але вони не доходили до фінансової установи. Класика жанру. Так. Тепер це має бути повідомлено. І третє – це чітка сума боргу. Не більше і не менше. Не більше і не менше. Це є три основні ознаки. В першу чергу це повідомляється усно, але за вимогою боржника колектор зобов'язаний повідомити все письмово повністю. Так. Ну, це буде вже потім для провадження як докази. Це може навіть посприяти в тому випадку, якщо колектори там, ну, заграються трішки, так, перейдуть межу законності, і можна потім йти до суду і казати: ось, друзі. Абсолютно. Абсолютно. Це передбачається для того, що тепер колектора можна притягнути до відповідальності. Це нормальна врегульована діяльність. І якраз цим законом і передбачена відповідальність, санкції на колектора.
що прописані моральні правила, окрім вже професійних, ну такі як погроза переслідування, це цькування людини. І за це передбачається штраф. Штраф досить вагомий, це є до 102 тисяч гривень. Так, це якщо вони переходять знову ж таки межу. На колектора треба скаржитись в таких випадках. Слухай, знаєш, хочеться запитати про що? Дивись, от коли були вони, скажімо так, незаконні, і люди дуже сильно постраждали, наразі, коли це все врегулювали, є шанс у людини, яка постраждала, якось відновити справедливість, якось поборотися за неї? Звичайно, це потрібно робити, обов'язково. І дуже добре, що прийняли цей закон. Необхідно фіксувати кожне правопорушення і звертатися до поліції, писати заяву на такого колектора. Взагалі, зараз за новим законом колектор не має права дзвонити більше 2 разів на день. Так. І це вже з будь-якого номера, хоча дзвонили з багатьох номерів до всіх родичів. Зараз тільки 2 дзвінки в денну пору дня. Це є максимум. Якщо вже більше, можна скаржитись. Чи може колектор зараз наполягати на тому, щоб, наприклад, борг на себе взяли родичі того, хто брав? Ні, не може в жодному випадку. Оскільки це не є вже питання до колектора, і він не має можливості і права змінювати сторону угоди, яка була укладена з банком, наприклад, перед тим. Є дуже цікавий момент, що це дійсна ситуація, коли хтось бере кредит особа і вказує контактні дані, номер когось, якоїсь іншої особи. Далі сусідів. Да, сусідів, родичів, знайомих, по роботі, осіб, які по факту навіть не знають про цей кредит. І далі колектор дзвонить, вибиває кошти з цієї особи. Що робити в такому випадку? Все ж таки, повертаємося до закону. Тепер передбачено, що ця особа, яка не є контактною особою, може подати заяву про те, щоб її виписали як контактну особу з бази. І колекторська організація зобов'язана видалити ці дані. Це є дуже суттєве нововведення, яке дійсно захищає багатьох осіб. От куди звертатися? Якщо людині почали дзвонити, взагалі невідомі колектори говорять за чийсь борг, так? Куди потрібно цю заяву написати? Спочатку ми фіксуємо всі дзвінки, максимально їх записуємо і випитуємо, кого представляє особа, як звати, який борг. І це все під запис. Далі, коли ці дзвінки повторюються, ми так, один доказ, другий, третій, вже коли в нас є декілька систематичних фактів, ми звертаємося до поліції. Ми пишемо заяву. Ми пишемо заяву, і всі ці наші дзвінки додаємо до заяви як докази, що систематично ось нам переслідують, погрожують і так далі. Так. Знаєш, хочеться запитати, от нерідкі випадки, коли поліція не реагує. Так. Куди, якщо вони не зреагували, куди йти далі людині, щоб боротися за справедливість? Тут є важливий момент, що поліція зобов'язана зреагувати. Але, звичайно, є людський фактор, що дзвінок, його важко розслідувати, і всі ми люди, особливо в кінці місяця, коли премія, свята, ніхто не буде ризикувати своєю премією, допустимо так. І такі справи, вони часто штучно затягуються для того, що не знайшли і закрили провадження або за строком. Саме особа, боржник, так, яка постраждала, вона має чітко знати свої права при зверненні до поліції. Це вже трошки інакше питання, але потрібно обов'язково отримати документ, що заяву прийняли. Так. І знати термін, коли буде відкрите провадження, і дзвонити, і запитувати постійно. Слухай, є також момент, ти сказала про цей документ, так, що заяву прийняли. Що на цьому документі повинно бути must-have, прям, щоб це не просто від руки написано, знаєш, там прийнято і все, а це дійсно юридичний документ? Це повинна бути якби буквально довідка, хто її прийняв, цей документ, хто його зареєстрував, певний номер. І дата. І бажано, це будуть реквізити органу, куди подавалася ця заява. Далі в цьому документі, це стандартний витяг закону, повинна бути інформація, через скільки часу буде відкрите провадження. І номер телефону, куди особа має звертатись. В нас є дійсно дуже багато випадків, коли людина не знає свої права, вона подала заяву, сказала дякую і вийшла. І вона там так і залишилася лежати. І вона приходить через тиждень і питає, як там моє провадження? Її питають, яке провадження? А скажіть номер.
А в неї немає нема номера. Нема номеру, так. І навіть нічого не можна пояснити. Взагалі, так? Ми маємо знати хоча б якимось фактами оперувати. Це елементарні базові поняття, які як себе просто захистити в наш час і захистити свої права. Угу. Так. На твою думку, Вік, якщо ми от почали з того, що фінансові установи, які давали ось такі легкі кредити, навіть не перевіряючи, їм не важливо, навіть, так, людина буде платоспроможна чи ні, головне видати той кредит, вони нібито розраховували на те, що потім будуть вибивати, так, деякі фінансові установи. Чи буде так зараз, що з тим, як от ухвалили цей законопроект про врегулювання колекторської діяльності, чи, можливо, вже не з такою легкістю будуть ці установи видавати кредити, знаючи, що вже не так просто буде вибивати з людей борги? Тут є декілька моментів, як можна стягувати борги. Угу. Приватна фінансова установа, взагалі, вони видають ці кредити дійсно на дуже великі відсотки на короткий час. На 17%, на 20%, коли в інших нормальній практиці це 3%, 1,5%, ну, для порівняння. Ось, і ці відсотки накопичується, так, але якщо не колектор, то фінансова установа може стягувати заборгованість в судовому порядку. Так. Ось, і це вже якби зовсім інакший процес без колекторів, без вибивання і в рамках суду закону. Тут є таке питання, що нас в реєстрі боржників дуже багато людей. Я зараз точно не пригадаю цифру, але це катастрофічне число. І в судовому порядку є момент, що є ліміт суми, коли провадження, судова справа може бути розглянута без участі, фізичної участі особи в суді. По факту людина може не знати, що стосовно неї зараз є судова справа про стягнення боргу. А як це взагалі по факту можливо? У нас згідно законодавства особа повідомляється про розгляд справи на адресу реєстрації. Дуже багато хто орендує і не живе за адресою реєстрації. По факту є повідомлення, особа не відповіла, вона вважається повідомленою, навіть коли вона не відповіла. І проходять певні строки. Так. І справа розглядається без розгляду особи. По факту особа може знати про свій борг вже або на виїзді на кордоні з Україною, або повідомлення про виконавчою службою. Вік, слухай, є ще одне нагальне питання. Давай коротенько на завершення. Чи мають право колектори приходити за боргами по комуналці? По комуналці тут таке питання. Зараз є прийнятий закон, він в процесі, скажімо так, і борги за комуналку будуть списуватись автоматично. Це є нововведення, воно зараз на процесі. Ось, але ще, щоб ми бачили чітко, колектор, є відносини. Так. Боржник, колектор, фінансова установа. Зазвичай це приватні відносини, фінансова установа. Зазвичай колектори працюють з приватними компаніями. Так. Ось, а наприклад, комуналка – це вже борг державі, це так як аліменти, це так як штраф. Зазвичай воно стягується в судовому порядку, коли особа не знає, що стосовно неї є суд. Ось, тут так, це є дві стандартні процедури, і зараз є питання про стягнення комуналки автоматично, без суду. Без судового провадження, там є інакша процедура, але автоматично. Яке це може бути стягнення? Це може бути з зарплати, так? Це може бути житло. Це з офіційного доходу. З офіційного доходу. Якщо немає доходів у людини. А тоді далі йде все, що може покрити ось ці кошти. Тобто її майно. Так. Потім іде в хід. Автомобіль, потім квартира, ну і, коротше, все відібрали. Так, там є своя процедура, але якщо немає доходу, переходить на майно. Так. Дякуємо тобі. Дуже дякуємо за те, що ти нам роз'яснила, дійсно, тому що багато хто не знає своїх прав, так, але ми розуміємо, що у нас є як права, так і зобов'язання, тому тут потрібно дотримуватися всього у балансі. У нас у гостях була Вікторія Плат, юрист, яка роз'яснила нам ось такі важливі питання колекторської діяльності, питання заборгованості і взагалі, як з цим діяти. Да.
Так, друзі, зараз важливе повідомлення. На нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» не тільки актуальні новини, цікаві сюжети і просто неймовірні гості, а ще й перли, які ми з Катєю робимо прямо в ефірі. Щоб не пропустити, зараз бігом підписалися. Ми вас любимо, завжди з вами, працюємо для вас. А вам оце складно на той дзвіночок натиснути? Ну, чого? Давайте, тисніть. We'll be right back.